якої немає мистецтва, культура, вона приречена на бездуховну пустелю. Ті події, які ми переживаємо сьогодні в державі, звичайно, говорять про те, що українська нація склалася як нація. Склалася завдяки патріотизму і при участі, величезній участі української культури. Бо культура – це є велика молитва нації. Це ідеологія держави. Ви знаєте, ми сьогодні на вході вам дарували браслет, який єднаємося. Тільки при таких закликах буде Україна. Тільки при справжньому мистецтві, тільки при нашій любові до вас будемо єднатися. Надія має крила. І тільки велика любов до держави поверне кожний втрачений голос. Я хочу сказати, що сьогодні 80-й сезон відкрито. Я хочу сказати, що двері Національної оперети України відчинено!